Черговий двобій. Ну і у нас Максим Рудик проти Євгенія Полякова. Школа Донецька проти Харківської. Ну що ж, тут я розумію, буде підтримка Євгенія. Безумовно. Ну і ось у нас вагова категорія 51 кілограм. Така категорія дуже швидка. Тут потрібно слідкувати дуже ретельно. Богдан Володимирович Самарський, майстер спорту СССР, разом зі мною спостерігає за цими двобоями. Отже, Богдан Володимирович, що можна сказати про ось цих хлопців, які без розвідки почали цей двобій? Ребята очень опытные, и Донецкая школа хорошая, Максим Рудик и Поляков Евгений тоже опытный парень, который сейчас атакует и набирает очки, и в принципе как бы харьковчанин сейчас более активен. Так, ну и Максим Рудик, нагадаємо, що він майстер спорту України. В нього 136 двобоїв і 132 перемоги, ну згідно карти. Да, за такое время это он прилично провел бою, да, это уже вражает, да. 132 боя, он чемпион Украины, опыт у него, он уже был на европейских соревнованиях, международных, опытный боксер. Евгений пока не уступает харьковчан, молодец, держит темп, держит центр ринга, постоянно атакует. Так, хотя Евгений Поляков, он КМС. І на його рахунку лише 68 двобоїв і 54 перемоги. Ну, тобто досвідчені обидва боксери. Я вам скажу, що Евгеній веде бой дуже достойно, дуже чітко. І поки у Рудика чистих попаданий не було, він закручує, він обороняється. Поки Поляков как бы йде вперед. І, як на моє мнення, що перший раунд йде поки за Поляков. Ну так, і також погоджуюсь, тому що він і у центрі рингу, і він бачить суперника і намагається його, ну так, пресингувати. Зараз трохи опасно головою, низько головою. Так, поки що удари лише у захист. Ну і швидкий темп. Для цього веса, да. Они довольно-таки прилично взяли темп, и им еще впереди два раунда. Чтобы они не устали ко второму и третьему раунду. Так, ну останні секунди першого раунду завершуються. Ну і поки що так, на нашу думку, перевага у Полякова є. Да, ровно, но враження таке, що Євгеній чуть-чуть... Ну, висок более активный, да. Чистых попаданий не было, но он был более активный, он постоянно был в атаке, и судьи оценивают, он техничен тоже. И хотя Максим тоже встречал на сайдстепах, он грамотно работал. Это судьи будем более видно, они дадут правильную оценку. Так, ну и мы с вами побачим повторы найцікавіших моментов. Вот как саме працював Поляков, мы с вами спостерігаємо. І повтори свідчать про те, що Поляков був більш активний. Хоча ось влучання є і у Рудика. Влучання переворотом, він перевів з печені на голову, було попадання. От і зараз була, тут уклонився. В принципі, да, перший раунд, мабуть, за харківчані. Так, Євгеній Поляков та Максим Рудик зараз розпочнуть другий раунд. Зараз другий раунд вже розпочато. Ну що ж, Рудику потрібно доводити, що все ж таки за регаліями він фаворит. Зараз він це і намагається робити. Тут було попадання, ще раз попало. Намагається захопити ініціативу Рудик. Але Поляков... Идти без ударов – это тоже немножко Евгения ошибка, что он идет без ударов. То есть перед тем, как идти вперед, надо сделать какой-то удар, какое-то движение. Он просто бывает идет вперед, и Рудик попадает. Вот сейчас он тоже попал. То есть надо делать финт, либо движение, либо уклон, либо нырок, либо... Ну вот как сейчас он. А просто идти вперед – это
немножко неправильно, потому что Рудик опытный боксер, мастер спорта, он встречает, попадает. Ну так, на зустрече. Да, на опережение. Зараз выпала капа. Капа. Да. Таке буває, трапляється. Спокійні. Зараз швиденько. Встрічаюся знову. Порядок обладнання. Ну, загалом-то ми з вами дивимося, нагадаю, другу пару, другий фінал. 51 кілограм, вагова категорія. Максим Рудик з Донецька проти Євгенія Полякова з Харкова. Тобто зараз вирішується у нас, хто сильніший у цьому, у цій ваговій категорії. Ну і поки що. Ну, зараз мені здається, що і Максим Рудик, і Євгеній Поляков вийшли на 50 на 50. Поки що я не можу сказати, що комусь належить перевага. Поки що відігрався Рудик і чуть-чуть він вирівняв бой. Во втором раунде, то есть немножко даже преимущество Рудика сейчас. То есть, ну, более попадания, более четкие были у Рудика. Ну так, ему потрібно зараз більш активно провести цей раунд. Що він робить? Намагається працювати і по корпусу. Более серійний Рудик сейчас включился. Зараз не влучив, і Поляков намагається. Вот, да, треба контратакувати. Сейчас в украинском боксе такой тендем, что родители тренируют детей. У Рудика отец тоже тренер, он его тренирует, Максима. Это мариупольские. Тоже отец у него бывший боксер. Ну, так, школа видно, да, школа бокса есть. Спадкоємність є. Є. Ну а чому б ні? У нас приклад є Ломаченко. Да, не тільки Ломаченко. Це не так найвищий. Да, і Хижняк, так, безумовно. Который сьогодні держав победу в дуже тяжелому бою. Так, і гарантував собі медаль вже. Але якого саме гатунку, це ми з вами побачимо ще надалі. Тому, ну а зараз ось, да, мабуть. Майбутніми олімпійськими зірками будемо спостерігати. Ну, бажано, щоб це так і було. Останні секунди другого раунду. Немножко Євгеній уступив цей раунд Максиму. Ну, посмотримо. Ну, Поляков теж молодець, хорошо отработав. Ну, Максим цей раунд, я так думаю, що чуть-чуть набрав більше очков, більше було попадання. Так, мені теж так здається. Все ж таки. Включився у бій Максим Рудик. Ну і побачимо, третій вирішальний буде найцікавіший. Будуть йти за золотом обидва боксери. Ну і хто? Зараз у них рівно по счету, приблизно третій раунд буде вирішальним. Так, мені здається, ось дивимось повтори. Були влучання у Рудика. Ось. Також зараховано. Ну, мені здається, що у нас третій раунд буде найшвидким і найвиснажливішим. Вже економити сили нема куди. Це фінал, вирішальний раунд і останні три хвилини. І хто? Отборочний кіброк, який буде в Чорногорії. І ребятам треба зараз показати, що хто буде захищати честь України. І так. Теряти нічого. І тренер, головний тренер збірної тут спостерігає безпосередньо за цими двобоями, тому буде дуже цікаво. Ну і знов у нас початок такий рівний. Намагається захопити ініціативу обидва. Все ж таки, ну... Ну, теж на мою думку, що все-таки Максим чуть-чуть більш точніше, класом чуть-чуть повыше, він обігрує того ПК і є попадання. Ну, йде набор очков. Так, Рудик працює, а ось поки там, що Поляков шукає. Ось зараз попав Поляков. Було попадання, так, да, було попадання. Чуть грязно Рудик зліва б'є. Опасно головою. Попередження. Ну, ще більше ніж 2 хвилини цього раунду. Зараз намагається включатися Поляков. Розуміє, що потрібно зараз шукати сили там друге, третє, четверте дихання, яке є. Непогано, непогано. Євгенію треба йти зараз по банки, треба зараз атакувати і не можна останавливатися, ще треба атакувати і ще серійно атакувати, тому що він немножко проігрує.
Так Рудик це відчуває, тому ухиляється, йде. Йде не так активно, чекає, чекає суперника. Немножко вже устали, ребята. Немножко опасно головой Рудик, низко наклоняється. Ну, а зараз грязно будет. Слева б'єт, відкритою перчаткою суддя того не бачить. Ну, зараз Поляков. Да, і треба йому зараз більше активізуватися, залишилась минута. Останні секунди навіть. Поляков. В розміні ударів. Опять опасно головою. Попередження знов від рефері. Ну а зараз Поляков йде вже з відкритим забралом, можна так казати, тому що втрачати вже нічого, потрібно шукати власну атаку. Гені Полякова, я думаю, що буде в будущому, вона фізично окрепнуть. Є перспектива цього боксера. Так, і непогано, і характер є. Техніку підтягнути ще на рівень можна, хоча вона непогана, ми бачимо, що... От зараз попав він, да. Влучання є. Останні секунди. На кінцівку раунду. Рудик розуміє. Молодець, крутиться. Все, молодці, ребята, да, очень хороший бой. Бій загалом, раунд також класний, ну і ми будемо чекати на рішення суддів. На боку Рудика, Максима Рудика досвід, а Євгеній Поляков більш наполегливий був. Ми зараз дізнаємось рішення. Так, Максим Рудик, він чемпіон, Євгеній Поляков віце-чемпіон. Ну, це достойна победа, він виграв бой, він виграв перший раунд, він виграв третій раунд. Тут нельзя сказати, що він виграв незаслужено, другий, третій раунд був за ним.